Сирість, цвіль і жахливий сморід у квартирі – це не страшний сон, а буденність пані Світлани, мешканки 33-го будинку по вулиці Свято-Михайлівській у Мукачеві. Тут підвал багатоповерхівки люди не використовують для звичного зберігання консервації, бо у нього навіть заходити лячно. Там мокрі стіни, неприємний різкий запах, намул на підлозі та ще й черви на додачу. Вся проблема у каналізуванні. Старі труби протікають і їх потрібно замінити. Я живу з дитиною, 16-річним хлопцем, значить, постійно дихаємо смородом. 10 сантиметрів, десь 20 сантиметрів вже стіна натягнула в коридорі, вже мокра стіна всередині. Підвал повністю мокрий, стіна мокра. То все тече, там черваки лізають по цьому, по стінам. Ну, страх, що робиться. Ми тим дихаємо, то нам заважає, як людям, здоров'ю заважає, і плюс ремонт дорогий. Я сюди часто до неї ходжу, не можна зайти в квартиру, бо сморід страшний. Рано вона прокидається, сморід теж страшний. Вечором я вже тут теж ночувала, сморід страшний. Ну, то шкода палити газ, якщо провітрювати. А зима йде, як буде далі? То шкода відкривати вікна, то не можна в тому сморіді жити. Почнеться дом сідати в отяк, то вже буде пізно туди обращати на то внимання. Най зроблять ті каналізації. Там невелика робота, просто один день і зроблен. Жінка розповідає, неодноразово зверталася до керуючого справами ОСББ, однак марно, хоча за послуги платить систематично. Вже протягом півроку реагування з боку голови ОСББ капітана Ігора немає. Зверталися неодноразово, особисто. Багато разів його бачу у дворі, спілкуємося, говорю, там є проблема, треба зробити. Він бере телефон, хапається, ніби щось вирішує, ніби комусь дзвонить і тихенько-тихенько заткує і скоренько, щоб втекти. Видно, що міняли частину труби і бачили ту проблему, і частина не поміняна. Це просто халатність. Ми платимо як мешканці за надані якісно послуги. Послуги не те, що якісно не надані, взагалі не надані. Ми спробували зв'язатися із керуючим справами ОСББ цієї п'ятиповерхівки, паном Ігорем. Чоловік за кілька хвилин приїхав на місце зйомки і почав емоційно наводити свої аргументи. Це проблема не керівника ОСББ, а це проблема зараз загальна. Чому? Бо наскільки я порозумів, яка є ситуація, у нас на першому етажі живе мешканець, і в нього в квартирі прорвало, і воно тече. Вчора сантехнік якраз мені розказує, ми з Костю говорили, Костя каже, я не можу дати розбити, хто мені то зараз встановить, я не маю грошей. Я готовий, як керівник ОСББ, за кошти відновити, відремонтувати, але я в квартирі не можу собі дозволити, бо мешканці мені не дозволять гроші використати, ОСББшні гроші, на ремонт у квартирі, а мешканець не повод. Ми зараз шукаємо компроміс, як нам із того виходити. Простими словами, пан Ігор пояснює, що проблему з трубами виключно в підвалі усунути не можна. Ремонтні роботи потрібно починати із заселеної квартири. Якщо ви розумієте конструкцію каналізації, йде центральна каналізація, йде тройник. Тройник заходить до нього, до унітаза, і він ниже нього розбитий. У нього в квартирі мені треба зняти унітаз, розбити стіну. Притом стіну від пола до потолка, щоб вийняти весь цілий стояк, іменно на ці 1,5 метра, бо інакше його не можна поміняти, бо він тріснув. Нам треба нову пластмасу і аж до кінця. Ну, якщо ви розумієте, що то мешканцю буде коштувати, що він каже, я поки що не готовий, я не маю коштів. Я не маю коштів, щоб я зараз дозволив то розбити і потім то все встановити. Ні, ну, я все розумію. Так то не можна спитати, чому така ситуація і треба... Я пояснював, що то не моя проблема. Мешканці ще довго емоційно обговорювали наявні проблеми. Ми ж зі свого боку наполегливо попросили пана Ігора зібрати ще раз із жителями першого під'їзду будинку 33, в тому числі з чоловіком, з квартири якого треба починати ремонт, і обговорити всі можливі рішення проблеми, знайти компроміс. А Ігор-капітан запевнив, що проблему буде вирішено. Звісно, вирішимо питання. Я сам зацікавлений.